Урочисто перерізали червону стрічку, а далі на оглядини. Чеські партнери перевірили, як втілили у життя розроблений спільно з обласною радою Закарпаття проект. Якщо порівняти будову садочку, яка була і яка зараз, то це небо і земля. Сьогодні садочок виглядає по-європейськи. Ми раді, що кошти пішли за призначенням. Такі проекти для нас є важливими, адже це інвестиція у молоде покоління. Над капітальним ремонтом працювали більше року. Сьогодні ж садочок номер 2 «Берізка» у Великому Березному виглядає і справді зразково. За 55 років, ви самі розумієте, який міг бути вигляд. Таких великих ремонтів не проводилося. Зараз вже зроблено відповідно ремонт, і тому заклад виглядає вже як зразковий. Замінено цей дах, фасад зроблено і санвузли. Новий утеплений дах, фасад, вікна. Окрім того, діти садочку отримали й новенькі вбиральні. Тут були старі раковини, замінили на нові, замінили поросту діток, встановили нам душову для миття маленьких діток, тому що дітки є до 2 років. А тут у нас є для трошки більших діток. Тут у нас санвузол для діток, які вже старші 2 років, 2,5, вони ходять сюди. У день приїзду делегації у садочку подвійне свято. Відсвяткували тут і ювілей закладу – 55 років. Голова селища розповідає, доклалася до реконструкції закладу і органи місцевого самоврядування. Тож, власне, крім запланованих робіт в рамках співпраці, забезпечили садочок і внутрішнім ремонтом та повним оновленням меблів. Загальна кошторисна документація була на 1 845 000. Отримали 500 000 чеських крон через фонд «Віза». І 1 475 000 було профінансовано з обласного бюджету, 500 000, з районного 500 000 і 475 з нашого бюджету. Але крім того, ми пішли далі, вирішили, якщо то вже повністю зроблено для садочок, то його і замеблювати по-новому. І майже 500 000 гривень ми в селищний бюджет потратив на закупівлю нових ліжечок, матраців. Не можуть натішитися новими умовами і вихованці закладу. У подяку чеським партнерам підготували подаруночки, зроблені власними руками, а також святковий концерт. Спасибі за те, що то до нас ви зайшли. Не просто зайшли, всіх нас веселили. Ремонт капітальний, в садочку зробили. Наразі ж у садочку сподіваються на продовження співпраці, адже заклад поки без котельні нового зразка.